Олімпіада 2016. Жоден з 8 українських плавців так і не піднявся на переможний олімпійський п'єдестал. У півфінальному запливі на 50 метрів вільним стилем Андрій Говоров здобув другий результат і навіть встановив новий національний рекорд. Однак у фіналі не зміг досягнути переможних показників, виборов п'яте місце. Це був найліпший результат серед українських олімпійських плавців. Невдалий виступ наших спортсменів надихнув заслуженого майстра спорту та олімпійського чемпіона Сергія Фесенка організувати Бобридіаду – змагання з плавання серед дітей та ветеранів спорту. Сьогодні Бориспіль приймає понад 300 юних спортсменів, для яких майбутнє – це Олімпійські ігри 2024 і 2028. Змагання для вас. Зробіть їх в масштабі, як це проводиться на Олімпійських іграх, тобто міжнародного рівня. Щоб ви зараз вже відчували, яка буває напруга, як бувають, відбуваються старти. У нашому місті протягом двох днів, 26 та 27 листопада, плавці з України та Білорусі боролися за бобридіадну першість у своїй віковій категорії. Я сьогодні дуже радий вітати вас з усієї України, адже ви, як учасники змагань, об'єднуєте Україну від сходу до заходу, від півдня до півночі. Приємно вітати представників Республіки Білорусь. Тобто у нас сьогодні проходять міжнародні змагання. У змаганні взяли участь 290 дітей 8-11 років та 100 дорослих. Вони представляли категорію «Мастерс». Всього відбулося 5 запливів у різних стилях, 4 з них на 50 метрів та 1 на 100. Тут дуже гарно, тут хороші люди. Як звати твого тренера? Сергій Вікторович. Ніколи не програвати. Дуже тяжко працював. Ти своїм результатом задоволений? Так. Вони сильні. Однак учасники приїхали не лише позмагатися, але й налагодити міжнародні спортивні стосунки. Принаймні, таку мету ставили перед собою організатори Бобридіади. Білоруські юні спортсмени по-дитячому тішаться хорошим станом басейну і діляться своїми враженнями. 50 бат 41 рівна, 50 спина 38,5, брас 44. У мене брасом зняли. Спиной 37-38, а батом 37 ровно. Буду стараться сделать новые результаты. Я все улучшила, но брас все-таки не сильно хорошо. Вот брас бы хотелось и все. Больше ничего. Перші змаганнях визначили по найменшій сумі витраченого часу на 5 дистанціях. У кожній віковій категорії нагородили переможців грамотами та медалями. Піднявся на п'єдестал і бориспілець Дмитро Гапон. Він зайняв третє місце серед восьмирічних. Христина Бельскіте, Михайло Головненко. Новини. Телеканал «Бориспіль».